саме такі люди, вони повинні відбудовувати зруйновану Україну. Саме такі люди назавжди залишаться великим прикладом для майбутніх поколінь. Такі воїни, як Андрій, вони взяли зброю, бо розуміли, що саме вони повинні йти захищати свою рідну Україну. Ми боремося до останнього подиху, щоб жити. А Андрій пішов для того, щоб віддати це одне єдине життя. Заради того, щоб жили усі ми з вами. Він був дуже сміливою, він був дуже ерудованою людиною. Це світла людина, яка знала і знає дуже чудову історію України. Саме тому він прагнув захищати Україну з першого дня великої навали. А з 14-го року він війшов до складу нашої волонтерської групи, їздив на фронт, працював до 22-го року і пішов на війну. Він прагнув бути там, де найгарячіше, для того, щоб бути найкориснішим для своєї країни. Власне, і загинув він саме тому, що туди, куди він пішов, надавати допомогу, визволяти наших хлопців, мало хто погоджувався, і, власне, тому він і загинув, бо шансів вижити було дуже мало, але такою ж він був людиною. Андрій був патріотом своєї громади, свого села і своєї України. Він був і депутатом, він і йшов служити, воювати на війну. Для нас це дуже велика втрата, і шануємо рідних, шануємо батьків, вічна пам'ять. Це була людина саме вище друга. Людина, яка піддержить цю дару. Боже, благослови нашу рідну Україну і даруй вічне життя там на небі, воїну і захиснику України Андрію.